Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, на зв'язку із нами. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю, слава Україні. Героям слава. А як саме скасування сухого закону у Херсоні допоможе відновити економіку регіону? Отаке просте питання відразу до вас. Ну, перш за все, ми бачимо, як криміногенна тут обстановка стосовно алкоголю зараз, яка вона. Перш за все, це нелегальна торгівля, дуже процвітає, а також навіть алколомбарди з'являються, в які люди здають крадений алкоголь. І тобто ми розуміємо, що ті заклади харчування, ресторани і також роздрібна та оптова торгівля, вони для того, щоб розвивались, щоб люди могли відкриватись, їм потрібно трохи розширяти свої і послуги, які вони надають, і тому, і щоб знизити цю рівень цього криміналітету, який займається цим саме нелегальним обігом, тому вирішено було на місяць дати можливість для того, щоб і подивитися, як це буде. Зрозуміло, це такий тестовий підхід буде. А ви сказали крадений алкоголь. А чи можу я уточнити, крадений звідки? Чи не з тих квартир і домівок, які зараз знаходяться пустими? Я не думаю, що в квартирах багато алкоголю. Я думаю, що люди за період, можливо, за період, які не чисті на руку люди, за період окупації, це, можливо, той же алкоголь, який був викрадений з магазинів, які розкрадались в той час, в період окупації. Ми зараз все правоохоронці, звичайно, це з'ясовують все, але ми розуміємо, що є, і правоохоронці працюють над цим. Пане Олександре, питання. Військові, які зараз знаходяться поблизу Херсона, тобто Херсонська область, вони не вважаються учасниками зони бойових дій. Напряму для них це впливає на доплати. Тобто Херсон – не зона бойових дій. А як це відбувається на цивільних безпосередньо, коли деокупований регіон виноситься за перелік зон бойових дій? Чи це жодним чином на вас не впливає? Попри шалені обстріли? Ми розуміємо, що це трошки, мабуть, не є правильно, але постійно працюємо з міністерствами для того, щоб вирівняти цю ситуацію, тому що дійсно ми отримуємо багато скарг від людей на гарячу лінію про це. Я думаю, що найближчим часом це питання буде вирішено. А чому люди скаржаться? Чому для них важливо, щоб зафіксовано було Херсон як зону бойових дій? Ну, тому що це дійсно, як не крути, це зона бойових дій, тому що ми постійно під обстрілами тут. А по-друге, вони мають доплати ще і від міжнародних організацій більше, і допомогу отримують. Як ВПО, як зона бойових дій, чи не зона бойових дій, така є. Зрозуміло, ви намагаєтеся теж ситуацію на своєму рівні поміняти. Пане Олександре, як зараз вирішується питання захисних укріплених зупинок у місті, особливо після останнього терористичного обстрілу зупинки громадського транспорту на площі Корабелів? Так, міська влада вже заказала багато, наскільки я знаю, вже 10 вже їдуть, зараз в місті вже 6 є. Тут і нам і фонди допомагають, волонтери, облаштовувати поки що наявні зупинки мішками з піска, і щоб поки що люди могли так забезпечити свою безпеку. Тобто найближчим часом, наскільки я знаю, міська влада заказала майже 60 цих укриттів, які будуть розміщені в різних містах, районах і міста, і також області. Ну і логічно буде завершити нашу розмову все ж таки оперативною інформацією, як ніч минула для міста? 56 разів обстріляли Херсонщину за минулу добу, правобережно, саме де окуповану,
Рашисти – це 330 снарядів різного озброєння, це артилерія, танки, міномети. Одна жінка постраждала в Білозерці. Два удари прийшлось на Херсон. Також обстріляно було Приозерне, Антонівка, ну тобто і по Херсону продовжують гатити. На щастя, жертв від серед цивільного населення не зафіксовано. По Херсону продовжують гатити, а Херсон не є зоною бойових дій. Ну, принаймні, є таке зонування у нас. Дякуємо вам, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру. З оперативною інформацією Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.